Псевдомирні переговори між Володимиром Зеленським та Володимиром Путіним, які начебто ініціюють Об'єднані Арабські Емірати. Чому затримуються навчання українських пілотів на F-16 та звільнення обласних воєнкомів? Це основні теми, які ми сьогодні обговоримо із українським політологом Миколою Давидюком. Кажу тобі привіт, Микола, і слава Україні! Доброго дня, героям слава! Відразу стартуємо з історії, яку ти у своєму блозі на Ютубі назвав фейком. Нагадаю, що ліванське видання днями поширило інформацію про те, що начебто з ініціативи Об'єднаних Арабських Еміратів у листопаді-грудні на кліматичній конференції в Дубаї можуть відбутися мирні переговори між президентом України Володимиром Зеленським та кремлівським диктатором Володимиром Путіним. Ну, відверто, якась досить дивна і сумнівна новина від, можливо, сумнівного видання. Але попри це, історію прокоментував радник Офісу президента Михайло Подоляк. Він стверджує, що РФ прагне запустити переговорний процес не заради якогось результату, а просто, щоб його запустити, скажімо так. Що ти думаєш навколо цієї історії і чи можна довіряти, в принципі, таким повідомленням? Ну, в своєму YouTube-каналі я сказав про те, що це дуже схоже на фейк і на нагнітання через те, що я читав цю статтю в перекладі з ліванського сайта, але саме якраз автоматичний переклад зробив, щоб саме подивитися, що там. Ну, знову ж таки, ми всі знаємо про авторитетні ліванські ЗМІ в світі, і знову ж таки про ліванських політиків і бізнесменів. Ну, тому, скажімо так, сенсу і змісту довіряти було там трошки менше, ніж, наприклад, якби це було французьке, тут жодного расизму. Ну, але просто історія в тому, що там було написано, що, наприклад, Штати підтримують такі перемовини і готові підтримати всіляко. Ну, ми заяв від Сполучених Штатів, що вони підтримують, не чули. От Штати сказали, що якщо Україна хоче такі переговори, то вона вирішує. Але не було таких заяв, що Штати підтримують там. І це заявив неназваний французький, неназваний європейський дипломат. Скажімо так, чи хоче Росія і чи готові Об'єднані Арабські Емірати з Папою Римським таке організувати? Ну, хоче Росія. Чи можуть вони організувати? Ну, як мінімум, одну сторону російську точно можуть організувати, так? Ну, але точно немає історії там про цей Кулеба заявив, і там деякі інші українські посадовці і чиновники сказали, що ні, типу, Україна з Путіним за стіл переговорів сідати не буде. Ну, от, і, скажімо так, зараз це виглядає достатньо авторитетно і зрозуміло для України, що ми точно не хочемо нічого спільного мати з Росією, крім виведення їхніх військ та репарацій, які заплатить і їхня держава, і Путін, і його гаманці, типу Абрамовича, Дерипаски і решти покидьків. Ну, от, скажімо, спроби деяких країн організувати перемовини більше схожі на спроби цих країн наростити свої геополітичні регіональні лідерські бали. Ось це на що схоже. Ну, то виглядає дуже красиво, що об'єднаний арабський світ і християнський лідер хочуть організувати мирні перемовини. Але, типу, що суть в цих мирних перемовинах? Якщо щоб Україна поступилась територіями, то це більше схоже на якісь об'єднані христові походи проти України разом з Папою Римським і арабськими лідерами. Ну, тоді так це не працює. Це завоювання, а нас штовхають до капітуляції. Нам таке не підходить. Коли вони кажуть, що ми хочемо, щоб перестали вбивати людей, так виведіть російські війська, які прийшли вбивати. Чомусь дуже часто ця примітивна дипломатична сліпота, типу, ну, знаєте, як якісь божевільні, типу, кажуть, ми хочемо зупинити кровопролиття. Ну так виведіть вбивць з нашої території, воно зупиниться. А якщо ви хочете їх тут легалізувати, то ви такі самі вбивці, ті, хто вбиває, бо ви намагаєтесь назвати це чисто орвелівською мовою, що це любов, а вбивство, да, це акт допомоги. Ну так не буває. Називайте все своїми речами, і тоді воно все стане простіше, розумієте? Бо якщо зараз розповідати, що від України залежить зупинити війну. Блінкен сказав ще минулого року, для тих, хто не вміє читати і не вміє слухати, що якщо Україна зупинить воюватись, Україна зникне. Якщо Росія зупиниться в війні, то війна завершиться. Ось це парадигма, це основа, крапка. Іншого більшого не існує. Ну, тому, скажімо так, переговори можливі, але це переговори, де Росія буде змушена підписати репарації і вивести свої війська. Решта перемовин виглядає просто як підігрування Росії. Ну,
Я думаю, що такі заяви зараз будуть з'являтися все частіше. Такі історії будуть з'являтися в ще більшій кількості по одній простій причині. Росія втомилась, Росії не вистачає ресурсу. От десь цьому підігрує інколи там деякі західні країни, не зовсім дружні до нас, через те, що вони теж хотіли б там займатися своїми справами і газовою корупцією з Путіним. Ну, але в будь-якому випадку бачимо, що ці історії з'являються. Нам до них, чесно, все рівно. Ми спілкуємося виключно з тими, хто дає зброю і реально наближає мир. Ось ті люди праві, ось таких переговірників ми готові слухати. Ну і знову ж таки, Об'єднані Арабські Емірати слідкують за тим, що робить Саудівська Аравія, яка підняла свої акції. Турція не повернулася в перемовний процес. Ну от вони намагаються зайняти це місце, підкріпившись Папою Римським. Але ми знаємо, що там, де Папа Римський, то якось не дуже пахне справедливістю. Все-таки, знаєте, коли Папа Римський був поляком, було якось прикольніше, і було справедливіше, і було чесніше. А все-таки папа антиамериканіст, дивиться на світ все-таки трошки в таких, я б сказав, рожевих, соціалістичних, прокомуністичних, промосковських окулярах. Хоча як людина він дуже прекрасна, я думаю, він дійсно ревний католик, але типу не треба робити так, щоб його імідж будувався нашою кров'ю, за наші гроші, за наші території. Ну, чомусь він сюди ж не приїжджає. Ну, от я, наприклад, говорив з деякими людьми, які з ним спілкувалися. Вони кажуть, ну, в нього болить коліно, він не може приїхати, дуже тяжко. Ну, окей, в Африку їздив? Скільки? 2-3 візити було за ці 1.5 роки. Приїжджай до нас, поїхали в Херсон, поїдемо на район Острів, подивитися, як росіяни обстрілюють цей мирний район, де на вікнах в людей висять образи, де там жили такі ж самі християни, як і він, але їх почали вбивати, їх затопили, їх зараз обстрілюють. Не хочете подивитися, як досягти мир? А якщо ми будемо говорити фашистськими якимись термінами, що вбивство – це любов, да, і від України залежить досягнення миру, ну, це тоді нічим не буде відрізнятися від тих пап, які на своїх яхтах вивозили фашистських лідерів в Аргентину. Ну, от, нам такі речі не підходять. Ми любимо папу, ми любимо Ватикан, ми любимо Дубай, і Абу-Дабі любимо, і Арабські Емірати любимо. Але, друзі, приїжджайте сюди і тут розказуйте свої плани. Сидіти в себе, розповідати, як світ ділити, ну, виглядає прикольно, але не для нас. Приїжджайте до нас, от посидите тут, розкажете, що треба робити і кому треба руки зв'язувати. Бо, типу, приобняти Україну, щоб засунути її кінжал під серце, ну, це така історія. Можливо, в Італії так і робили, да, років 500-600 назад, але ми не настільки дурні, щоб повестись на цю історію. Ну, власне, завершуючи оце от питання і інформацію, яка з'явилася в ліванському виданні, скажи, будь ласка, Микола, чи як ти думаєш, це власне ініціатива самих Об'єднаних Арабських Еміратів в колаборації з Папою Римським? Чи це от ідею таку просуває сам Кремль щодо мирних переговорів на листопад-грудень? Та ні, це російська ідея. Росія зараз з Дубаєм дуже близько. Вони, ну, подивіться, скільки їхало в Дубай. Ну, типу, там говорять зараз російською мовою. Дубай зараз найбільше в світі російськомовне місто за межами Росії. І там мільйони росіян, які привезли мільярди доларів. Сотні мільярдів доларів, вони легалізують ці гроші. Ну, слухайте, а наші корупціонери з ОПЗЖ, що вони там легалізовували? Де Королєвська купляла свою квартиру? Де 10 мільйонів доларів? Де сидить Хорошковський? Де бігав прихвостень сам як Шустер? Подивіться, розслідування Ткача там бігав, значить, це. Розумієте, ну, типу, вони там сидять, вони відмивають гроші, потім продають ці квартири, їдуть в Європу, кажуть, от легальні гроші з Дубаю привіз. От Дубай класна, це Дубай. Емірати класна країна, але вони підігрують Росії більше, ніж допомагають нам. Ми не бачимо гуманітарних допомог. От я пам'ятаю, Дубай була шикарна ініціатива, зона безпеки Близького Сходу, гуманітарний хаб, куди там на сотні кілометрів можуть розлітатися літаки з допомогою. Скільки літаків прилетіло в Україну? Скільком людям ви допомогли? Ну, окей, типу, можливо, на нас дивитися, як, наприклад, там чужорідних, да? Але типу, в нас є мусульмани. Ваші брати, кримські татари, ви багатьом з них допомогли? А що ви зробили, коли росіяни окупували Крим мусульманський, кримсько-татарський? Чому ви тоді мовчали? А зараз ви виявилися, хочете допомагати? Давайте допомагати, от приїдьте в українські міста, допоможіть там. Зараз обстріли йдуть на Запоріжжі, зараз обстріли йдуть на Херсонщині, зараз обстріли йдуть якраз таки по всьому Приморію. Чому там ніхто не допомагає? Ви вирішили Росії підіграти? Ну, тоді теж це вовк в овечій шкурі. Ну, ми читали арабські казки, типу, ми їх знаємо, ми на них точно не поведемося. Якщо ви хочете об'єднуватися багаті з багатими, ну, типу, на нафтовій основі,
не земля, типу, яку ви потім прийдете через 20-30 років купляти, бо у вас там голод буде. Нафта закінчується. Ваша нерухомість нічого не коштує, якщо її не підкріпляти новим і новим потоком. А їсти треба кожен день. Ви прийдете до нас і будете просити, продайте землю, бо ми хочемо хаб мати зерновий, ми хочемо мати хаб їжі, да, типу, щоб постійно постачати. Ну, хочуть же ж, ходять, постійно кажуть, продайте землі, ні. Ну, якщо ви нас втягуєте в кабалу, то чого ми з вами повинні дружити? Чого ми з вами вам повинні допомагати вашим ворогам, так як ви нашим допомагаєте? Чи є в Еміраті вороги? Да, є. Тому не треба нас обманювати чи тримати за тупиховець, типу, що пропонуючи нам смерть і окупацію, назвати це мирними переговорами. Ну, от від Дубаю ми такого не чекали. Взагалі є проблема велика по Близькому Сходу. Як би ми його не любили, як би ми до нього добре не ставилися, вони до нас так не ставляться. Вони ставляться до нас вороже, вони підігрують Росії. Ізраїль зливає, значить, Росії переговори по Рамштайну. Дубай намагається чи Емірати втягувати нас в ці непотрібні нам переговори. Аравія теж Абрамовича запрошує на переговори, де типу, ну, а що таке Абрамович? Це путінський гаманець. Прямий путінський гаманець. Ну, чого ви його запросили? На що він там сидить? Ну, от це якраз такі погані історії. Ну, от нам треба більш трошки брутальніше і цинічніше з ними працювати. Ну, от не хочете війни? Ну, так окей, допомагайте зв'язати Гітлеру руки, а не, типу, підкріпляти його і посилювати. Нам там треба вести більш проактивну позицію, нам треба там більш їх втягувати, знову ж таки, там не тільки ходити ображатися і казати це. Давайте працювати по виробництву дронів. Хочете дрони? У вас ж теж будуть свої війни. Ну, не буде Близький Схід, типу, в такому стані, в якому він зараз. Вас чекають самих війни. Воювати ви будете однозначно дронами. Ну так вкладайте зараз в нас, в виробництво них, ми знищимо росіян і потім будуть у вас свої виробництва. Чому ні? Давайте разом працювати в цьому напрямку. Ну, деяка людина це вже робить і вкладає виробництво барактарів. Це президент Туреччини Реджеп Тайєп Ердоган, але він робить і паралельно інші речі. З'явилася інформація від тамтешніх ЗМІ, що Ердоган може провести зустріч із Владимиром Путіним наприкінці серпня або на початку вересня. І за даними видання, турецький президент очікує на візит Путіна саме до Туреччини. А от в Кремлі начебто чекають на, що сам Ердоган приїде до Москви. І от скажи, Микола, як реагувати українській владі, українському дипломатичному корпусу і Офісу Президента, якщо все ж таки Ердоган прибуде до Москви із візитом і зустрінеться з Володимиром Путіним? Ну, зараз пішли торги, типу, зараз Путін намагається, типу, нав'язати там свою волю, Путін намагається десь там показати своє «я». Ну, от. Але, типу, Ердоган дивиться на Путіна як на барана, з якого він скоро зробить кебаб. Ердоган сильніший. В Ердогана немає ядерної зброї, але Ердоган – учасник НАТО. Ердоган розумніший. Ердоган толковіший в геополітиці. Ердоган його використовує просто так, як йому треба, і реально він його зажарить, і він це давно вже робить, і давно продає цю Росію направо і наліво, входить в Середню Азію з точки зору впливу. Я вам більше того скажу, Туреччина покарала Росію і наплювала на неї, просто як навіть сказав, ну от, коли забила на них в кавказьких конфліктах. Я більш ніж впевнений, що Туреччина буде допомагати Грузії, коли там зміниться уряд, Туреччина буде допомагати Грузії вернути їхню територію. І це буде сприйматися як лідерство Туреччини в регіоні. Не Росія буде там лідером, а Туреччина. Ну, от, і я більш ніж певний, вони зараз Азербайджану допомогли, вони точно допоможуть Грузії вернути свою територію. І це буде. Повірте, це там наступні 5-10 років турки будуть допомагати грузинам вертати їхню територію, вертаючи свою величність в регіоні. Туреччина там завжди була поважна. І вплив турецької культури на Кавказ він більший, ніж російський. Бо що там росіяни? Росіяни стравлювали в основному, да, ватажків цих племен. А ті інвестували в культуру, в освіту, ті інвестували якраз таки в розвиток. Ну, от, і тому я не бачу зараз сили Росії. От від слова взагалі проти Туреччини. І так турки заробляють нерухомість, фінанси, вивід коштів, відмивання коштів. Ну, от, ну, вони ж те саме робили з Януковичем, наприклад, 15 мільярдів вийшло тільки в березні з України в 2014 році.
От вони допомагали вводити. Це саме зараз допомагають робити Путіну. Я вірю в те, що Ердоган видаїть Путіна, і це саме робить Індія. Ну, от всі, хто робить слабшим нашого ворога, наші друзі. Навіть якщо вони інколи десь там підзаробляють чи намагаються це робити. Нормально, хай роблять. Вони роблять його біднішим. А для нас це краще. Бо бідніша Росія – це слабша Росія. Ну, от зустріч подивимося, чи я візьме, хто зможе один одного перетиснути. Вони постійно намагаються послабляти один одного. Я пам'ятаю зустріч, коли Ердоган приїжджав до Путіна, і Путін його не впускав в кабінет, значить, що в Ердогана болить коліно, і чекав, поки він сяде, присяде. Тільки Ердоган присів, Путіну по камері показали, можете заходити. Ердоган це приниження прийняв, почув, через кілька місяців взяв, збив російський літак, який залетів в їхній простір, просто розніс його в пух і прах. Путін зрозумів, що так робити не треба. Аналогічна історія буде тут. Нам треба навпаки, треба по ердогановському цьому стилю посилювати свою країну, свою армію. Ну от дивіться, атомну станцію за каденцію збудував, електромобіль свій випустив, ці штурмовики свої випускати почав. Тобто насправді він посилює свою державу, розуміючи, що в майбутньому можуть бути війни. Ну от і він думає про Туреччину. Так, є там елементи автократії, так є там якісь інші речі. Але для нас це теж багато в чому рольова модель, тому що треба думати про свою країну. Ми з ними практично однаково починали в 90-х. Тільки нас зараз менше 40 мільйонів, а їх під 80. Розумієте? Тому тут треба думати про державу, про сили держави. Тут треба думати про ті речі, щоб країна ставала все сильнішою і сильнішою. Оце це наша модель, і принижувати Путіна і йому, і нам постійно до того моменту, поки він не зникне. Ну, власне, чому я запитую про цю ймовірну зустріч, яка начебто відбудеться наприкінці серпня або на початку вересня. Наскільки оця от перемовини між Ердоганом та Путіним можуть бути небезпечні для України? Бо, зважаючи на інформацію, яку сьогодні пошило Bloomberg, російська економіка може повернутися до довоєнного рівня вже в 2024 році. І зрозуміло, що Ердоган і Путін спілкуватимуться також про економіку та співпрацю. Ну, не від Ердогана залежить, що відновиться економіка. Ердоган занадто маленький, щоб відновити прям всю економіку. Захід. Ну, Захід теж веде себе лицемірно. Ну, типу, якби хотіли задавити Росію в обіймах, давно треба було це зробити, і Крим вернули вже за рік. А Захід купує ж цю нафту. Ну, хорошо, введіть санкції на Індію. Ну, і через Індію перепродають. Да, з надбавкою 20-30% Росія отримує менше, але Росія не задихається. І коли Україну почали західні видання критикувати, що, типу, а нашого ви збили цей Оленігорський олень, типу цей корабль, да, танкер. Ну, типу, і кажуть, не збивайте, бо він возив нафту. Так правильно, через те, що він возив нафту, ми його ухайдокали. Але, типу, це не для того, щоб Захід стурбовано, що ж ви збили, бо ми цю нафту купуємо. Так не купуйте. Купуйте вон в Саудовській Аравії, купуйте в Дубаї. Є де купувати, є що купувати. Чого ви робите такі речі, а потім ще нас критикуєте. Ну, нам таке не підходить. Може ця економіка відновитися, але знову ж таки, це питання, як сильно ми будемо інвестувати в дрони, щоб ці дрони знищили їхню економіку. Я про те, що, наприклад, ми повинні зробити це завдання фікс до кінця цього року, щоб російські заводи не були введені в експлуатацію по виробництву дронів. Якщо вони вводяться в експлуатацію, це просто на мільярди доларів знищена українська інфраструктура. Тому треба знищити ці заводи, щоб нам це не коштувало. От просто по ізраїльському типу, просто повзривати, щоб камня на камні не оставити. Це наша ціль по цих дронах. Ну от по інших історіях, типу по економіці, ну треба реально говорити про санкції. 11 пакетів це просто велика купа, яка нічого не коштує. Ну вони не задушили за півтора роки. Це просто брязкальцями перед очима метати бісер. Ну от, але ж російська економіка не знищена, російська економіка не страждає, Путін не стікає кров'ю. Але подивіться наші міста, а ми стікаємо. І нам ще критикують, що ми типу там багато грошей беремо чи ще, що ми не дякуємо. Ви серйозно? А що Росія? Росія як получала 300-350 мільярдів в бюджет, так і получає. Ось тут треба працювати, тут треба нашим депутатам більше, а ми даже не загнали їхніх олігархів в клітку. Слухайте, якщо, наприклад, будь-хто з наших глядачів чи нас з вами порушить правила дорожнього руху, наприклад, да, там гривень на 200, на 300, перевищення швидкості, камера вас зловила, і штраф могли вам не прислати, але він є. Потім через півроку виконавча служба блокує всі ваші рахунки. На всіх картках, ну, умовно, у вас 5 карток, всі картки заблоковані.
І ви не можете оплатити цей штраф. Вам треба знайти десь готівку, бо все заблоковано. Вам треба десь знайти готівку. Дуже часто банки блокують все, бо кажуть, там ще ж комісія 2 гривні, типу, а вам за ці 300 треба заплатити. А дозволяють тільки штраф, а комісію ні, значить ви оплатити з карточки не можете. Ну і виконавча служба, дуже сурова українська служба, ну, от вона блокує всі ваші рахунки. І ви без грошей, без нічого йдете, десь шукаєте гроші, десь їх несете в банк, платите, ну і там проходить десь тиждень, і вас розблоковують. Від 3 днів, а якщо потрапляєте в вихідні, то може й тиждень буде. От, і чесно, вам все блокують, і ви нічого зробити не можете, поки не оплатите. От питання до виконавчої служби і до влади, як виконавчої служби країни, а в російських олігархів так заблокували рахунки, як в будь-кого, хто порушив штраф на 200 гривень. Їм всі рахунки заблокували, щоб вони взагалі дихати не могли. Тут! Я не говорю зараз про Швейцарію, бо Швейцарія каже, а ви в себе зробили? Тобто наша виконавча служба українця може паралізувати, а Русака ні. Бо Русак великий дядько, хороший русський, понімаєте, він же ж потім денежку принесе правильним людям. Він же ж потім вам мільярдик там на Кіпрі оставить, мільярдик Швейцарії оставить. На що постраждав Абрамович? На що постраждав Дерипаска? На що постраждав Гінер? На що постраждали кошельки Путіна, Медведєва, Кабаєва, Ротенберг? Скільки заплатив бюджет? Скільки мільярдів доларів Ротенберг в бюджеті? Ноль, я вам скажу. І так по всіх. Там хваляться, ходить, що о, 20 мільйонів гривень, ми їх наказали. Це що, гроші? Переведіть в долари. Та він на обід більше потратив. На обід більше тратять, розумієте? І ось це задача. Тобто свого наказати війну ми можемо паралізувати йому всі карточки. Виконавча служба – серйозна історія. А руського олігарха – ні. Закон, понімаєте, там не так просто. За півтора року нікого не посадили з русських, нікого не арештували, нікого не зробили бомжом і банкротом. Ну, бо це русські, розумієте, страшно, не хочеться. А вони нас обстрілюють і вбивають, да, їхня економіка вернеться. Тому що юридичні ці всі органи від прокуратури до інших – все. Вибачте на слові, справа Януковича розвалена. По русських олігархах ніхто справи толком, щоб реально завершити, не веде. Ну так, а як ми тоді повинні? Тоді люди просто будуть брати справу в свої руки, і це просто будуть суди лінче. І просто ці підприємства будуть забиратися. Тоді, бо це призведе до паніки і до хаосу. Це не наш метод. Але, типу, коли це не робиться в законний спосіб, так буде. І ці підприємства будуть знищуватися. Ну, от стоїть Ocean Plaza російська. Вона хоч гривню заплатила в бюджет. Ні, її, типу, передали державі, але державі вона не платить. Але це Ротенберг, гаманець Путіна. А знаєте, скільки таких підприємств? А ви думаєте, гроші Фірташа? Це гроші Фірташа чи гроші Путіна? Ну він же, його гаманець. Ви не знаєте, хто платив за Фірташа гроші в цей? Під домашній арешт, щоб його взяли. 200 мільйонів там треба було євро заплатити. З Росії пряму одним переводом. Бум! То що він, український олігарх? А що, скільки ви Фірташа забрали? Що ви посадили? А це питання, що вони тут не постраждали. Десятки мільярдів доларів тут, російських, могли бути направлені в бюджет. Але це не зроблено. Ну і тоді Захід каже, тоді такі самі санкції нас по відношенню до Росії, бо ви навіть в себе їх не робите. Ось це проблема. Наші люди, які мали б відповідати за те, щоб Росію карати на мільярди доларів, вони цього робити не хочуть, бо вони отримують 1-2 мільйончики за кожен рахунок і нічого не роблять, розумієте? Тому, да, Росія буде вертатися. А ми потім будемо сидіти біля розбитого корита і казати, от як так сталося, світ несправедливий. Просто треба тут дивитися, і ці чиновники, скільки по армії, от, по фонду держмайна, скільки людей цих грошей пішло? Скільки мільярдів доларів ми залили в бюджет на армію? Скільки грошей ми передали на ЗСУ? Так люди, які донатять, дали більше, ніж ці всі органи, які займаються управлінням цих активів. Мало того, що не все заарештовано, так те, що заарештовано, взагалі нічого не приносить. 10-20% від того, що заарештували, наприклад, сьогодні російському мільярдеру воно приносить умовно 100 мільйонів, то після арешту державі воно вже приносить 10-20. А де 80 дівається? Розумієте? Це проблема. Корупція в нас залишилась, і дякуючи цій корупції Росія йде з-під санкцій. Я знаю точно розмову з швейцарцями. Швейцарці сказали, поки ви самі не будете їх заарештовувати, ми нічого російського віддавати не будемо, бо постраждає наш імідж як гавані. Але вони сказали, дивіться, в Росії ви не заарештували своїх корупціонерів типу Януковича, там всяких Кананенків, ви ж теж не заарештували. Ну от вам і відповідь. І зараз третя, типу, стаття «Нью-Йорк Таймс» по Пашинському. Теж корупціонер попередньої влади, людина, яка грабила, як тільки могла. І зараз ви бачите, «Нью-Йорк Таймс» пише, каже, так до чого тоді реформа, якщо ви корупціонерів повертаєте в теми схеми.
От. Тому тут треба, крім того, що вимагати корупції від Росії, вимагати санкцій по відношенню Росії, треба якраз таки і бити свою корупцію, щоб вони казали: о, дивіться, українці злі, своїх б'ють і чужі бояться. Ось так повинно бути. А нас, типу, запудрюють мізки, російських експертів натащили в ефіри, і вони просто сидять, кажуть, що святой русський капітал, всі хороші русські, трогати нельзя. Ну, до речі, про ти згадав про російських олігархів. Є ж історія про те, що чимало із них, це і Варданян, і Фрідман з Альфа-групу, уродженець Львова, почали переписувати не самі, звичайно, а руками своїх підопічних переписувати в Вікіпедії, що вони не є російськими олігархами, а мають якесь російське походження. Бо начебто це впливає на їхній бізнес, бо тепер там, де є РУ і російський, це не сприймається в бізнес-світі, в бізнес-колах позитивно. І тобто ти не можеш інвестувати в інші країни. Щодо наших союзників, йдеться про американців. У п'ятниці координатор стратегічної комунікації із Нацбезпеки Сполучених Штатів Америки, а це Джон Кірбі, сказав наступне, що Вашингтон відкритий до навчання українських пілотів, якщо буде досягнута можливість такого навчання в Європі. До цього раніше, як відомо, адміністрація Джо Байдена начебто дала зелене світло на навчання українських пілотів F-16, але раніше і ставив це запитання президент України Володимир Зеленський, що мали початися навчання ще в червні місяці. А в західній пресі йдеться про те, що начебто палиці в колеса щодо цього навчання саме вставляє адміністрація Джо Байдена. В мене запитання до тебе, Микола. Чому? Чого бояться? Ескалації? Дуже, дуже образливе запитання, насправді. Ми зробили все, що від нас залежало і не залежало. І сьогодні отримуємо, що в перші півроку наші пілоти, які спілкуються англійською мовою, будуть вчити бінго, англійську мову. А потім ще на кукурузниках будуть півроку літати. А потім тільки ще через рік перейдуть до більш-менш нормального навчання. Це дуже прикро чути від західних партнерів, які нас завжди підтримували, казали, що все буде ок, які критикують наших воєначальників, що вони неправильно ведуть контратаку, а самі в бій навіть не пішли. Це те, про що Залужний казав. Каже, ну ви самі в бій не йдете при таких умовах, якщо ним прикрито з неба. А нам кажете, йдіть. Ну так тоді в чому правда? От, я думаю, що нам треба більше речей говорити публічних. Теж не треба залишати простору заходу для цинізму. Ми повинні чесно говорити, а чого боятися? Ну, типу, не треба нас робити одними дурнями. Але не мати за собою усього подвійного дна корупційного. Бо Захід тоді каже, та ви самі покидьки, ви нам не цікаві. Бо коли крадуть гуманітарку чи там те, що Нікола писав, військова форма заїжджала з Туреччини в Молдавію за 27 тисяч доларів, а в Україну вже за 367 тисяч доларів. Одні й ті самі куртки, розумієте? Ну, з такими казнокрадами ти не поспориш і Захід не пошантажуєш. Ну, тоді вони так до нас ставляться. Я думаю, що наше завдання, типу, ще підняти питання, купувати на чорних ринках. Винищувачі треба більше активізовуватися, більше шукати самим і доставляти їх сюди. І треба шукати можливості не тільки залежати від донорських поставок. Треба відкривати можливості по залученню цих винищувачів всіма методами. Дивіться, порушення будь-яких законів міжнародних нам пробачать. Ми на правильній стороні. Вперше в нашій історії ми на правильній західній стороні. Але треба завозити. От я вам скажу, Ізраїль як робив. Шимон Перес, який був помічником тоді Бен-Гуріона, так? Вони купляли ці літаки спорчені, старі, на чорних ринках. Оформляли їх як гуманітарний вантаж і гнали в свою країну. Любим методом, будь-яким, нам пробачать. Ізраїль – демократична країна, лідер демократії на Близькому Сході. Їм все пробачили. То, відповідно, треба нам так само робити. Є історичні прецеденти, пробачають порушення таких законів. Давайте скупати. Пакистан, Індія. Виходити на ці ринки, африканські ринки, всюди, де є, вже в Фінляндії давайте купляти. Давайте купляти в Швеції підводні лодки, сабмарінс. Все треба купляти всюди, заганяти все в країну. За які гроші? За гроші російських олігархів. За гроші проросійських олігархів тут. Це живий кеш. Ви розумієте, що ми цих літаків можемо просто купити ескадрилью цілу. Але просто треба забрати і нашим віддати. А не сидіть казати, що Абрамович великий пан, ми в нього забирати нічого не будемо, бо ми його любимо і боїмося. Треба купляти на чорних ринках зараз. Окей, вони не дають. Ну добре, ви сказали так.
А ми нагнітаємо свій тон, а ми по-своєму це робимо. І ось тут треба працювати, треба робити. Знову ж таки, літаки літаками, дрони. Так само, дрони ми можемо робити самі в будь-яких кількостях. Давайте це робити. Давайте в це інвестувати. Не яйця по 17 купляти, а робити налагоджує виробництво дронів. Будує свої заводи. Будує свої заводи з іранцями разом. От, і нам треба робити. Ми повинні їм відповідати в 10 разів більше, ніж вони можуть. От, ось тому, скажімо, так, да, є погані новини. Ну, нічого, але це не привід здаватися, це не привід вішати руки, це не привід, що все погано, все пропало. Ні, навпаки, ми станемо сильніші, ми будемо крутіші, ми будемо самі більше виробляти. Ми не будемо стільки залежати від когось. Українці – самодостатня нація, ми самі будемо шукати зброю, самі будемо нею воювати, і ніхто не буде казати, в які цілі стріляти можна, в які ні. 100% Шойгу не доживе до кінця війни. І Герасимов теж. І ніхто нам не скаже, що типу в них стріляти не можна, бо значить там це не ваша зброя. Ми своєю зброєю будемо це робити. І Путін теж може не дожити до фіналу. Все. Ось це наше завдання. І тому треба більше активізувати. Це технології. Треба купляти більше технологій, самим виробляти. Тому що покупка зброї – це класно, але це завжди дорого. Інколи технологію купити дешевше. Але тоді в тебе бездонний колодязь можливостей, коли ти можеш все робити, типу виробляючи зброю, ні від кого не залежачи. Да, корупціонерам тоді прийдеться церковним мишам в час голоду. Тому що як ти ціну піднімеш? Ти просто виробляєш по собі вартість і передаєш державі, да? Ну, це чорний день для корупціонерів, коли самі будемо виготовляти типу дрони, літаки, ще щось. Ну от, але типу ж хочеться ж завозити з Туреччини виготовлену курточку, а не замовляти її тут. Да? Коли ти зараз розумієш, що в тебе зима скоро, і ти зараз замовлення не ставиш нашим комбінатам, які могли б і заробити гроші, і дати зарплату, і сплатити податки, але б ті курточки реально були по 23 тисячі, чи можливо і по 17. Ні, ми закупимо в Туреччині за 27, будемо везти, приїде 367. Розумієте, чого цих людей не сажають? Чого вони не сидять ці? Ну все, вже знають, вже публікували, там вже є і імена, і прізвища, і хто замовляв, і хто завозив. Чому цього не відбувається? Ну, тому нам треба більше самим робити, тому що виробництво самим, воно зменшує потенціал корупції. І це наш шлях. Ну окей, будуть погані новини по F-16, зробимо щось друге. Я впевнений, що в F-16 світ не сходиться, я впевнений, що у нас є багато інших можливостей, в тому числі і політичних по знищенню Росії, і ними треба користуватися. Ну, будемо ждати, типу, в чаті F-16. Дивіться, непогана історія, хай навіть, ну, із тих документів, що я бачив, 25-й рік, коли в нас будуть F-16, не раніше. Не 24-й? Якщо війна до того часу закінчиться, то, можливо, і не отримати. Але, типу, якщо пілоти будуть навчені, ми вже політично доб'ємо і отримаємо ці F-16. А я вам більше того скажу, все одно вступ в НАТО F-16 треба, так що, типу, це вже буде одна з наших заяв по вступу в НАТО щодо там переозброєння. Ну, власне, до цього ти розповідаєш, що про 2025 рік йшлося начебто, що на баланс F-16 в 24-му вже будуть. Ну, таких дадуть, і пілоти будуть недовчені, типу, їм же ж треба льотний час налітати, ще щось, ну, типу. Там дуже релаксова історія. Захід підставляє наших генералів, нашого головнокомандуючого, типу, не даючи їм те, що вони обіцяли. Так само, як не дали техніку для розмінування, так само, як не дали вчасно всю техніку весною, що росіяни встигли замінувати. Відповідальність Заходу в затягуванні контрнаступу більше, ніж наша. Це теж треба чесно визнати. Окей, якщо ми це чесно визнаємо, але це чому... не кінець світу, це не привід зараз копатися в партнерах і робити з них ворогів. Навпаки, вони партнері. Вони наші. Ну, от, вороги росіяни. Єдине зло, яке повинно йти, це на наших корупціонерів і на російських окупантів. Все. Більше ворога немає. З друзями треба дружити, домовлятися, сідати за стіл. Де ми не праві? Знову ж таки, що ви думаєте, ми ідеальні партнери. Що, не брехали, не крали, типу, не обманювали? Ну, було. Ну, і що? Але це ж не значить, що на цьому повинно все завершитися. Наше завдання – перемога. Емоційно виснажені всі, і наші друзі, і вороги. Але треба зробити так, щоб вороги були знищені. А з друзями ми їх запросимо в Україну, слухайте, ми таке свято зробимо. Тут на це мінімум місяць гуляти будемо, і буде все прекрасно. Ну, от і горілка буде, і все буде. Типу. Але зараз треба перемогти, зараз треба просто фінальна мобілізація, щоб знищити ворога. Ось це наше завдання. З друзями не треба сваритися. Так, да, вони не ідеальні, ну і ми теж не подарок. Але це нормально, повірте. Сварки бувають, підстави бувають, ну нічого, але ми йдемо до своєї мети. Ну, власне, я з позитиву розпочинав це запитання, бо Кірбі заявив, що от Вашингтон вже відкритий до навчання українських пілотів, якщо до цього будуть готові європейські союзники.
І на завершення, Микола, цікавить болюче питання. Корупційні скандали, які спровокували звільнення воєнкомів обласних. Щоп'ятниці, як відомо, Володимир Зеленський після засідання РНБО повідомив, що в Україні буде звільнено всіх керівників обласних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і призначатимуть на посади офіцерів, які безпосередньо беруть участь у бойових діях. Ну, тобто, це рекомендація Валерія Залужного. Скажіть, будь ласка, як це вплине на ситуацію з корупцією і чому йдеться лише про звільнення? Ну, насправді, по воєнкорах теж ситуація, ну, не всі воєнкори такі самі, як одеський, але ринок деяких послуг із них – це сотні мільйонів доларів. І країна дійсно там потребує більш якісних історій. В тому числі і законних історій, тому що інколи і порушували закони, ми про епілептика цього історію знаємо, і багато іншого, ну і корупція. От. Але я повторюсь, не всі воєнкоми такі, як там Чернівецький чи Одеський, є велика кількість порядних, нормальних людей, які роблять свою важку роботу, насправді, важку. От. Але зміна треба, те, що Зеленський пішов якраз на зміну саме через отаку історію, типу, всіх змінити, це політично-медійний меседж, що ми принесли зміни, ми будемо міняти. Ну, це теж нормально, це не критично, цього не треба боятися. От. Навпаки, є багато спорів, що типу там добре, що військові зайдуть, не добре, ну оголосіть конкурс, хто хоче, той піде. Тому що я знаю багато військових особисто, які кажуть, я б не пішов. Ну окей, але є люди, які кажуть, а я б пішов. Ну все, хай йдуть. Ну а дивіться, насправді це історія про зміни під час війни. Ми бачимо шероховатості, ну такі достатньо серйозні, там сумарно по країні це дуже великі гроші. Але ми їх міняємо, ми змінюємось нормально. Типу, так, трошки медійно, можливо, трошки там за таке театральне рішення, але воно треба, воно було на часі. Я насправді до цього ставлюсь позитивно, що ті, хто воював, підуть мобілізовувати. Ну, типу, вони мають право на це. От, тому нормально, хай буде. Єдине, що найголовніше, що воєнкоми повинні зробити свій корупційний воєнкомівський Рамштайн. І все-таки пару мільйонів сотень доларів, я думаю, так 700-800 за минулий рік повинні покласти в бюджет і направити їх на армію. Тому що ці гроші були зароблені на країні, на державі, на наших людях. Ну, тому ці гроші повинні піти в державу, а не бути виведені там, чи вкрадені, чи будь-що інше. Бо якщо гроші будуть переводитися на хати в Марбелі, в Ніці, в Монако, там, в Форте-ді-Мармі, десь в Тоскані, да? Щастя не буде. От, і буде русня тут. А нам треба, щоб тут була Україна, щоб цвіли українські соняшники. Тому зараз завдання воєнкорів заставити заплатити, не відпускати їх, що типу, о, дякуємо. Да, ті, хто чесні, до них питань немає, він не буде свою хату продавати. Але ті, в кого там десятки мільйонів чи сотні мільйонів під подушкою, або вони кудись носили. Кажіть, куди носили, ми туди підемо, там заберемо і віддамо армії. От, але це теж правда, цей тіньовий ринок існував. Ну, подивимося, надіюсь, що його зараз не буде, і це все буде працювати суперкласно і чесно. І це може бути, бо ми, знову ж таки, воєнкомівську систему треба міняти, і самі воєнкоми за це. Вони хочуть міняти, але ж дайте їм клич і дайте напрямок, куди міняємося. Бо поки що це система ленінських комісарів. Ну, от, але вони самі, вони сучасні люди, вони розуміють, що треба мінятися. І ніхто ж не каже, що все погано. Ми змінюємося як країна, політичні організми, міняємося, покращуємося, але за цим треба слідкувати і ці негативні речі, які є, і про них треба говорити. Ми воююча демократія. Нічого поганого, що ми визнаємо свої помилки, але ми їх вирішуємо. Ні, навпаки, я з позитивного боку сприймаю цю новину, бо сподіваємося на очищення і покращення, вичищення системи від корупціонерів. Безмежно вдячний, Микола, що знайшов час та можливість в неділю обговорити український і не лише український інфопростір. Це був Микола Довідюк, український політолог, а також з вами був Юра Гаврищак. І побачимося незабаром в ефірі 24-го каналу.